Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Сатімекс». На оригінальній банці від компанії «Сатімекс» має бути зазначений логотип компанії, також фотозображення даного виду. В нашому випадку це редька червона-зимова. Також на упаковці має бути зазначена адреса виробника, назва культури, рік врожаю, партія, маса даної банки, дата пакування, кінцевий термін використання, чим оброблене. В нашому випадку це тірам. Також нижче зазначена адреса імпортера в Україні. З іншої сторони банки зазначена на іноземній мові адреса постачальника та інформація від нього. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.